Сьогодні два юних серця. Я проявляю симпатію к нему. Поєднаються. Любовна парочка Влада і Козир. Одним фартухом. Але о 20-й починається боротьба. Де басу з'їли? Чи витримають їхні почуття? Я його тягну за свою поверхність. Ти дура, Ілля! Мені не може чути пасі! Та мені не спорділо тісто! Безжальний побут. Реально взорвалось все. Ти видиш, спасіба! Дорослі пристрасті. Найстеричка. Не мастер-шеф, діти.